Увага, увага, починається розвага. Починається розвага не тільки зі мною, але вже й з гостями, які є у студії «Файного ранку». Нагадаю, тільки ви дивитесь телеканал UA Тернопіль і єдине прямоефірне двохгодинне ранкове шоу Тернопільщини, у якому ми розповідаємо і спілкуємося про досягнення на тернополян і не тільки. І зараз ми поговоримо про професію, про вибір професії, про питання, яке доволі гостро стоїть перед випускниками шкіл та навчальних закладів, які в майбутньому ще не визначились, ким же ж вони стануть. Але наступна ініціатива допоможе їм розібратися у тому, яка ж професія буде актуальною, і не тільки розібратися, але й побачити візуально. Спілкуємося ми сьогодні із Іриною Яремчук та Юлією Процишин про конкурс відеороликів «Будь на своєму місці». Дівчата, доброго ранку. Доброго та бадьорого ранку. Давайте так, про конкурс поспілкуємося ґрунтовніше трішки згодом, але війдемо так, як ми говорили на початку сьогоднішнього ефіру, як я говорив на початку ефіру, м'яко. Як після свят? Вже от ця фраза «давайте вже після свят». Вітаю. Свята, ну, будемо говорити так, вже закінчилися. Сьогодні вже маємо 20 січня, ніби вже насвяткувалися. Я думаю, що вже достатньо. Насправді, дуже люблю свята, так, ага. І наші традиції, але останнім часом вже хочеться, щоб нарешті період після свят завершився, так. І можна було ще з людьми поспілкуватися про якісь ідеї, проекти, справи. Погодьтеся, що попередніх тижнів це було неможливо, напевно. Погодьтеся, що так воно чомусь і працює, що фактично на період свят будь-яка якась така діяльність, активність, вона трішки призаморожується. Чи заморозилася підготовка до саме цього конкурсу відеороликів «Будь на своєму місці» і взагалі про саму ідею, про все розповідайте. В чому суть цього конкурсу? Власне, якраз цей період ми активно готувалися, але десь не виносили цю інформацію назовні. Ми розуміли, що людям треба відпочити. Не сприйняли молоді люди. Також, так, бо це канікули. Так. І, напевно, школярі під час канікул хочуть найбільше відпочити. А сама ідея якось у нас з'явилася громадської організації «Атом» спільно з кафедрою маркетингу ТНЕУ. Ми тривалий час працюємо в сфері якраз профорієнтації, допомагаємо школярам визначитися з майбутньою професією. І раніше ми самі створювали такі відеоролики, які би їх наштовхнули на те, що треба вибирати професію за своїм покликанням, а не відповідно до того, що десь диктують батьки, оточення, якісь їхні авторитети. От, а спілкуючись з колегами з кафедрою, вони підказали, що мають досвід вже проведення власне конкурсу відеороликів. Ми подумали, якщо учні і студенти самі будуть продукувати ці ідеї, вони переймуться цим, вони це проживуть і, можливо, навіть десь задумаються так. Свій вимір. Угу. Як зазначила пані Ірина, Юлія, ви вже маєте досвід проведення таких конкурсів? Минулого року ми проводили такий конкурс, тільки трошечки в іншому ракурсі, тобто у нас були інші номінації. Для чого взагалі нам він потрібен був? В загальному маркетинг, взагалі, він дуже швидко розвивається, і ще коли я навчалася, тому що я також збувала освіту маркетолога, ми зовсім інші дисципліни вивчали, тому що вони настільки ще не були актуальні, як наскільки зараз актуальні. Так. І зараз, наскільки час йде вперед, і все змінюється, ми всі стаємо дуже мобільними, і відповідно ми зрозуміли, що потрібно дати можливість школярам, студентам реалізовувати самим себе за допомогою, наприклад, тих самих зйомок, відеороликів і монтування їх. І, відповідно, ми придумали такий конкурс, де би вони могли себе проявити. Ось в такому плані. І він був досить такий активний. Ми зрозуміли, от якраз хотілося поговорити про чисельність. Чи викликав він ажіотаж? Минулого року в нас більше були задіяні, мабуть, коледжі, аніж школярі. Цього року ми вирішили, що це буде більш актуальніше школярам, тому що вони активні, вони йдуть в ногу з часом, і вони більше з технікою на ти, чим більш старше покоління. Ну так. Мені здається, що це взагалі, певно, якийсь невід'ємний вже аксесуар і атрибут сучасного школяра – відеозйомка і ці всі моменти. Так, звичайно. І ми стараємося навіть в наші дисципліни, ми нові дисципліни вводимо, такі як маркетинг соціальних мереж,
написала. Так, давайте для мене, для тої людини, яка абсолютно не розбирається. Маркетинг соціальних мереж – це той самий SMM? Чи... Так, звичайно. То я ще не віддалений. Як саме наповнювати наші сторіночки в соціальних мережах, щоб дійсно вони були цікавими, як їх просувати. І відповідно, без відеоконтенту там також він потрібен. Ось. І на самих дисциплінах ми також пробуємо навчати наших студентів, щоб вони вже вміло знімали відеороликів. Цією технікою ми також забезпечуємо наших студентів. У нас є на кафедрі, дякуючи університету. За сприяння. В нас є і камери, і штативи, і стабілізатори, ну все, що необхідно. Все необхідне для технічного забезпечення. Так, фотобокси в нас є, щоб контент у нас був якісний. Чи бувають випадки, що студенти можуть ще іноді підказати викладачам? Звичайно. Тобто бути більш обізнаними навіть. Ну, це такі дисципліни, які дуже швидко розвиваються, як на мене, тенденції особливо цих дисциплін. Так, от самі такі хіти. Топові тенденції. Пішки, так. Вони нам підказують, і ми разом всі це обговорюємо і реалізуємо в реальність. Тобто, у них дуже багато ідей, ініціатив. Тобто, це дуже класно, коли є такі активні люди, я навіть не скажу студенти, а в загальному люди, які хочуть цього. Так, це будь-який класно, предмет викликає інтерес, коли він їм насправді цікавий, коли він не нав'язаний. Звичайно. Про конкурс. Що чекає їх? Що ж вони отримують натомість? І чи вже можуть подавати заявки, взагалі інформація оця в відкритому доступі? Ви казали, що ви під час свят ще не дуже її опубліковували. Давайте вже отак прорве, нехай цю стіну, нехай вже всі знають, куди подавати, що подавати і що вони матимуть натомість. Буквально минулого тижня ми вже анонсували конкурс і розпочали прийом заявок. Тому всі бажаючі можуть записати власний відеоролик. Тематика є різною. Думаю, що для школярів буде більш цікаво взяти участь в таких номінаціях, як «Моє життя», «Мій професійний вибір», «Професії майбутнього». Для студентів, можливо, буде актуально номінація «Змінити професію ніколи не пізно». У нас навіть така є. До речі, в людей інколи є страх, коли вони певний період провчилися за якоюсь спеціальністю, або навіть пропрацювали років 10-20. Що а все? Тоді, так, вони усвідомлюють, що, ну, вони кажуть, там, мені вже 30-40-50. Вже скільки, кажуть, коли ж це вже щось міняти? Але ми переконуємо, що якщо вони відчувають, що їхнє серце лежить до чогось іншого, то все-таки варто наважитись. Так, і ніколи не пізно. Я б хотіла ще додати, в нас є студенти, які от змінювали взагалі напрям своєї освіти от в період. Були в нас два магістри, які дівчинка, яка навчалася зовсім на іншій спеціальності, вона здобувала комп'ютерну спеціальність, а після того зрозуміла, що от їй в сфері життя потрібен маркетинг. Тобто вона на магістратуру пішла навчатися на іншу спеціальність. Зовсім, можна так сказати, тобто всі 5 років, які вона вчилася, чи 4 на бакалавраті, стали їй абсолютно, так би мовити... Люба освіта, любий досвід, він потрібен. Так, звичайно. І студент, який вже пропрацював, він закінчив бакалавр, він працював, і він зрозумів, що для його роботи потрібна ще спеціальність маркетингу, і він до нас поступив вже впродовж 2 років, як він працював. Тобто був великий такий термін, коли він зрозумів, що все-таки потрібно. Тобто професію ніколи не пізно міняти, і це актуальна дуже тематика, і ми помітили, що це дійсно так. Мабуть, на цьому потрібно акцентувати увагу взагалі і навіть вже і школярам, які також починають думати вже над тим, яку професію обирати. Продовжимо також тематику. Знаю, що серед тем є «роблю те, що люблю». Так? От це одна з, як на мене, таких наріжних, ключових, як говорив ще Григорій Сковорода, принцип сродної праці, та ніколи не потрібно гнатися за професією, яка приносить фінанси, яка приносить кошти, але є для вас абсолютно нелюбою, абсолютно такою, на яку ви йдете, не задоволені. Чи будуть серед тем такі власне ідеї, що робота перш за все повинна приносити от посмішку на обличчі? Власне, ми якраз це і хочемо. Це ключовий меседж, так? Так, ключова ідея нашого конкурсу. І я знаю, до речі, багато випадків, коли десь в юному віці людей переконували, що, наприклад, не престижно бути перукарем або манікюрницею. І з часом люди, здобувши певну освіту вищу, яку там їхні батьки вважали престижною, ставали таки професіоналами своєї справи зовсім інших
напрямках, і це приносить гарний дохід. І ми стараємося десь донести школярам, що якщо вони будуть професіоналами, то чим би вони не займалися, вони будуть дуже добре заробляти. Тому що так, куди б ми не пішли, ми хочемо піти до професійного лікаря, ми хочемо піти до професійного перукаря. Ну, тобто, ми хочемо бути впевнені, що ми маємо справу з фахівцем своєї галузі. Абсолютно. І це саме стосується і майстрів, і будівельників, будь-якої спеціальності. Абсолютно, точно. Так. І ще багато що ми хочемо закцентувати на те, що це повинен бути їхній вибір. Тому що багато школярів, ну, не хочу нічого говорити проти. Але давайте будемо відверті, так воно і є. Нав'язують свою думку батьки. І прикладом цього, можу сказати, була я, ну, в певний період часу. Тому що коли я навчалася, ми могли вибирати вже спеціальність на третьому курсі. Mm-hmm. І, відповідно, батьки мені радили брати зовсім іншу спеціальність, оскільки вони по освіті були економістами, вчитель моя мама, і, відповідно, казали, йди на фінанси, там тобі буде хороший заробіток. Бо коли я навчалася, маркетинг взагалі тоді не розглядався і не був настільки популярний, і по завершенні я могла бути тільки торговим агентом, більше ніким. Але вони прислухалися до мого внутрішнього стану. Наскільки важко було переконати батьків? Чи ні, вони в мене лояльні і вони дали, це твій вибір, так, це ти обрала, іди своїм шляхом. І зараз задоволені і я, і мої батьки, тому що ця професія мені приносить задоволення. Але ще хотілося б додати, що я не зразу працювала маркетологом, не зразу працювала по освіті, так що ця тема дуже актуальна, ага, особливо навіть мені. В першу чергу я працювала економістом. Угу. На що я, мої батьки чесно, мене спрямовували. Так, знову ж таки, поняття економіст, воно дуже обширне, тут є дуже багато. Звичайно, але це було більше цифрові дані. Я ні в якому разі не кажу, що це мені не потрібно було. Угу. Це дуже великий досвід, я дуже вдоволена, що доля мене туди занесла. Але все-таки з часом, дійсно, час міняється, і якщо людина дійсно цього прагне, вона все-таки буде займатися тим, що вона хоче. Головне, щоб це було ось тут, щоб вона мала мету, ціль, і вона до цього йшла. Ну, не посперечаєшся. Єдине, що у вашому випадку, як ви говорите, батьки лояльні, і це все пройшло. Просто знаємо, що є ситуації, коли просто перестають діти спілкуватися з батьками через, власне, проблему вибору професії. Коли от дитина, будемо говорити там на простих прикладах, бачить себе у творчості, поривається просто до мистецтва, до музики, до театру чи до будь-якої іншої дисципліни в такому мистецькому прояві, а батьки першочерговим бачать завдання, щоб дитина фінансово могла себе забезпечити. Мабуть, цей проект, цей конкурс стане дуже важливим для батьків, аби батьки могли зрозуміти, що сучасні професії, вони абсолютно можуть відрізнятися від тих професій, які були ще потрібні, як ми говорили, декілька років тому. Маркетинг був абсолютно такою покритою пеленою невідомості. Які професії є зараз найбільш, от ви знаєте, ви, мабуть, стикаєтеся з цим частіше, що зараз користується найбільшим попитом серед молоді? Ну, зараз молоді дуже полюбляє IT-спеціальності. І, скажімо, основна їхня мотивація – це, звичайно, великий заробіток, який вони бачать в перспективі. Ми стараємося їм також пояснити, що це величезна праця, і це дедлайни, це проекти, це досить таке клопітке і навчання, і це також постійне самовдосконалення. Тому що те, що вони зараз вивчать в інституті, через рік, два, три їм воно треба буде. Буде так, так. Тобто це трошки складно. Ви знаєте, бачу дуже такі навіть прикрі речі, якщо, ну, напевно, там, коли ми навчалися, так, років там 10 тому, 20 тому, все-таки професія, наприклад, вчителя, вона була така престижна, чи був якийсь певний авторитет, або хоча б була повага до вчителів, то зараз, коли ми приходимо в клас, і, наприклад, 7, 8, 9, запитую, ну, справді таке було, запитую, а хто, ну, ми там мали якусь розмову, і щоб якось розпочати, запитую, а ким би ви хотіли бути, там, а хто би хотів бути вчителем? І 30 дітей, а ніхто не піднімає руки. І я не кажу, знаєте, тобто, чи це добре, чи це погано, треба аналізувати, але тенденції такі дуже, дуже змінні. Це, ну, і от ми говоримо про це, зміна якихось моральних авторитетів, моральних цінностей у дітей. Ну, зараз авторитети – це блогери. Але тут є і плюси, тому що вони в них багато навчаються, але є і мінуси, тому що інколи це... Тому що ця інформація не рафінується, іноді це просто потік інформації, нічим не підтверджений, нічим не підкріплений. Про конкурс. Знаємо, що переможці отримують не тільки визнання, так би мовити, але ще й грошові винагороди, так?
Так, ми передбачили низку призів, і думаємо, що для молоді матеріальна мотивація, вона теж важлива. Так? Можливо, вона не має бути ключовою, але за свою працю повинні отримати гідну нагороду. В нас є передбачені грошові призи в розмірі 1500 гривень і 300 гривень, залежно від того, яке місце займе учасник. Також у нас є цінні подарунки, це сертифікати на різне спортивне таке спорядження, товари для активного відпочинку, декілька є таких сертифікатів. Також сертифікати для участі у фотосесії. Я думаю, що можливо дівчата більше полюбляють так, фотосесії у фотостудіях. І маємо ряд таких призів, я думаю, які їх також зацікавлять і додатково змотивують. Хто буде оцінювати, хто буде визначати переможців і де взагалі буде відбуватися оця презентація? Знаю, що без соцмереж тут, мабуть, не обійдеться аж ніяк. У нас буде окрема номінація як приз глядацьких симпатій саме в Інстаграмі, там де молодь найбільше проводить свого часу. Тому відеоролики вони будуть завантажувати і на свої сторінки в Інстаграмі. А саме, скажімо, журі, туди будуть входити представники організаторів Атому і кафедри маркетингу. І також будемо запрошувати там представників з медіа, шкіл, людей, які професійно займаються створенням відеоконтенту. Вимоги до контенту, який публікуватимуть, який представлятимуть учасники цього конкурсу? Власне, представлення буде відбуватися до 20 лютого в приміщенні ГНЕУ. А вимоги основні – це… У нас є тільки обмеження щодо тривалості. Це одна хвилина часу для того, щоб цей ролик був таким зрозумілим, коротко та влучно. Так, бо навіть ми ж хочемо, щоб це переглядала інша молодь. Якщо воно буде довге, то, на жаль, цього не буде. І можна знімати будь-яким способом, засобами технічними, можна використовувати додаткові програми оброблення. Тобто ми хочемо дати можливість для польоту фантазії. Абсолютно не обмежувати себе. Так, без всяких там окремих програм або якихось таких вказівок. Це може бути навіть будь-який формат, чи інтерв'ю, чи репортаж, тобто будь-якого вигляду. За якими критеріями буде проводитися оцінка відеоролики? Щоб діти знали, на що от тут я зараз зроблю якісно, бо цей критерій буде дуже добре оцінюватися. Що першочергово, на ідею будете звертати увагу? На креативність, на якусь оригінальність та свіжість? Так, по-перше, має бути оригінальна ідея, по-друге, має бути якийсь такий цікавий підхід до її передачі. Ну і, звісно, відповідність тематиці, так, має бути донесено, власне, про вибір професії, про професійне майбутнє. Цікаво. Цікаво. Повнота розкриття теми має бути за одну хвилину добре. Ну тут потрібно попрацювати, як на мене, молодим людям. Однозначно. Минулого року, коли ми самостійно, так, і заступниця голови громадської організації Людмила Мухіян, вона також маркетолог, і вона придумувала, як зробити три відеоролики. Один для школярів, щоб вони вибирали те, що вони хочуть. Один для батьків, щоб вони не заважали цьому вибору. І один для дорослих, щоб вони не боялися змінити професію. То, власне, на розробку концепції, ідеї і втілення взагалі пішло декілька місяців. Wow. І найскладніше було, напевно, з батьками навіть. Ну, тобто, дуже треба довго продумувати, як це донести. Але в нас було навіть не хвилина, в нас було 30 секунд. Але Людмила якось справилася, ці ролики. Зрозуміло, що в подальшому для учасників цього конкурсу ви вже будете приглядатися до особливих творців, та? Чи чекають їх ще якісь приємні бонуси, чи, можливо, з ними якась буде співпраця, чи просто вони будуть так взяті на увагу, о, цей хлопчина чи ця дівчинка дуже має цікаве та креативне мислення, і ми б хотіли далі якось розвивати. Що ще може потім для цих дітей, що перерости цей конкурс, чи чим він може бути для них ще корисним, окрім того, що грошова винагорода і взагалі участь, будь-яка участь важливіша, ніж перемога. Це зрозуміло, так? Ну, в загальному ми говорили про креативність, так? В будь-якому випадку креативність завжди оцінюється в вищих таких рамках, тому що це вже якась унікальна ідея. Так. І хотілося б зауважити про те, що в нас на кафедрі існує така студія креативного маркетингу, де ми працюємо з нашими студентами і відповідно розвиваємо, тому що ми знаємо, що на перший-другий курс вони вивчають загальні дисципліни. І відповідно до нас підходили і говорили, коли ж буде цей маркетинг?
І ми вирішили колективом зробити студію креативного маркетингу, де б вони вже на перших курсах могли... Не чекали, і могли вже щось слухати і вивчати про маркетинг. І ми б могли таких талановитих, креативних, ініціативних учнів також запрошувати до нас на ці студії креативного маркетингу, де б вони могли щось почерпнути нового, цікавого і креативного. Так, перед тим, як я звернуся до усіх тих, хто матиме непереборне бажання приєднатися до цього конкурсу, підсумовуючи загальну інформацію, можливо, ми щось упустили, якісь ключові моменти, нагадайте про конкурс, про умови, про учасників і куди звертатися. Хто не матиме нагоди побачити наш ефір, то дуже шкода, але де можна ще знайти інформацію про конкурс, до кого телефонувати, можливо, чи на які сторінки в соціальних мережах підписуватися, аби мати повну картину бачення цього всього. Власне, участь у конкурсі можуть брати учні 9-11 класів та студенти з будь-яких міст України, незважаючи на те, що конкурс. Це все українські. Так, ми не маємо обмежень і щодо території також, бо думаю, що активна молоді всюди. Подати конкурсні заявки, так, свої проекти на конкурс можна до 17 лютого. Потрібно заповнити невеличку Google форму, підкріпити своє відео і також розмістити його на своїй інстаграм-сторінці. Вже посилання самі можна знайти на сторінках громадської організації «Атом» і кафедри маркетингу ПНЕУ. Там є створена подія, конкурс буде на своєму місці, так що підписуйтеся, шукайте, долучайтеся, беріть участь і вигравайте призи. Чи є якийсь хештег, який об'єднує? Будь на своєму місці. Будь на своєму місці. Друзі, єдине, що я хочу додати, залишайтеся на своєму місці, приєднуйтеся до конкурсу. Ірина Яремчук та Юлія Процишин, дякуємо, що завітали сьогодні до нас у студію «Файного ранку». Дякую. Конкурс відеороликів «Будь на своєму місці», подавайте заявки, «Файний ранок» триває. Ми продовжуємо наше мовлення. Нагадаю, сьогодні понеділок, 20 січня, 8:27, і ми плавно-плавно готуємося до другого випуску, до третього, вірніше, випуску новин, але перед тим слово дня у «Файному ранку».